Вільні люди – це ми. Ми самі приймаємо рішення і відповідаємо за них. І це наш вибір. Весілля без торта відбудеться, і тому попросили наших друзів, які хотіли подарувати нам весільний торт, замінити його на паяльник для FPV-дронів. І сьогодні ми його отримали в подарунок, і вже завтра він приступає до роботи і буде паяти дрони для Сергія Войроти. Я хочу будувати та розвивати свою сім'ю в вільній, незалежній державі. Цю незалежність потрібно виборювати, боротися за неї. Тому, відповідно, я зроблю свій вибір для того, щоб вже в майбутньому мати чудову сім'ю і мати чудове майбутнє. Я не можу дозволити собі бути осторонь від нього, осторонь від ситуації. Це моя сім'я, це те, заради чого я живу, це те, що мене надихає. Чим більше ми будемо всі корисні і всі працювати на перемогу, тим швидше наступить наше щасливе інше життя. Тому я хочу бути разом, я хочу, щоб ми працювали разом і щоб ми пришвидшували перемогу разом. Ми хочемо бути прикладом для тих пар, які, звісно, одружуватися варто, народжувати дітей варто, закохуватися 100% варто, але потрібно розуміти, що все це заради одного, заради того, щоб ми перемогли і могли жити насправді своє класне, повноцінне життя.